Привітання для ровесників з новим 2022 роком. З новим роком, в новім часі, наче вчора я була в 10 класі, нині маю вже онуки. Час мелькнув, дивлюсь на руки, наче й руки вже не ті. Тісні прикраси золоті, ті, що були мої, ті. Не ті брови і зачіска не та, але я така ж проста і жартівлива, хоч не та, що була в 10 класі. На коні чи на пегасі мчала я через життя, були зради й почуття, всяке було та минуло. Життя наче промелькнуло, хай не в тих я вже літах, що пурхала б наче птах, все одно чекаю свята, оптимістка я й завзята. І літ своїх не відчуваю, серед молодих буваю, і вважаю, я така ж, і скільки років мені аж, без різниці, все одно, ще не впала я на дно, задніх я ще не пасу, і сиву не розчісую косу, ще кипить моя душа, і хочу прози і вірша, і не рахую я роки. Лиш листаю залюбки в своїй пам'яті ті дні, і робочі, і вихідні, як жили мої батьки. У молоді свої роки. І моя дочка була малятком, не хвалився ніхто тоді достатком, але сонячний був час. І все тепер неначе не про нас. Ні, тих днів мені не шкода. Все змінилось, і природа, і побут, транспорт не такі, і люди кволі, і варкі. І знаю, що не міг ніхто такого втнути, щоб минуле повернути. Завжди мчали всі вперед. Наче там солодкий мед, швидко бігли і запитання. Де зупинка тут остання? Де в майбутнє перехід? Нам на захід чи на схід? Що навчились ми за вік? Підсумуй життя чи рік, результату, мов, нема. Просто літо, осінь і зима, знов чекаємо весни. І тішать завжди думки й сни, в кого мрії, в кого згадки, і нерозгадані життя загадки. Завжди хаос, і Бог зна що, і полеміка ні про що. Зайва нам ця суєта, нагадаю, йдуть свята, від душі усім бажаю щастя, наче урожаю. Щоб за молодістю не скучали, щоб онуків доброму навчали. Все одно, скільки вам літ, Бог створив для нас так світ, що стає минулим все, то хай радість завтрашній день принесе. Хай відкриється майбутнє, де усе буде присутнє, і здоров'я, і багатство, і любов. Хай повториться приємне знов. Хай найкраще всім удасться в руці радості і щастя. З Новим роком ідіть в майбутнє смілим кроком.